Доброго дня! Нова доба з новим проєктом. Досвід 80-й левел. Метою проєкту є показати черкащан – досвідчених, справжніх професіоналів, справжньою експертною думкою. І першим гостем нашого нового проєкту є Олександр Черевко. Професор, заслужений економіст України, колишній голова Черкаської обласної адміністрації, нині ректор Черкаського національного університету. І поговоримо ми через призму вашого досвіду, ваших знань, вмінь про сьогодення. Але розпочати хотілося б з того, де ми зараз. От Черкаському національному університету 100 років, але ще 20 років тому ми не могли уявити, що в студентів буде ось такий дивовижний студентський хаб. Це вимога часу чи можливість залучити нових студентів? Це і так, і так. Тому що, як кажуть, нове життя, яке приходить до нас, приносить нам нові виклики і нові можливості або неможливості. Ми стараємося реалізувати нові можливості. І через те, що сьогодні будь-який університет, він змінив свій статус. Ми не є державними установами навчальними. Ми сьогодні, в зв'язку з прийняттям нового законодавства, є освітньою корпорацією. Освітня корпорація, як будь-яка корпорація чи організація, живе в ринковому середовищі, живе в умовах конкуренції, живе, надаючи свої послуги. В даному разі ми надаємо освітні послуги. І тому у нас є свій ринок, і на цьому ринку треба бути ефективним, треба бути відомим, треба бути перспективним. І, звичайно, життя все змінює нас. І саме головне, що успіх кожної корпорації в тому, як вона себе може змінювати, як змінюється сприйняття середовища у наших головах. Тобто, в даному разі я керую цією установою, як я змінююсь відносно до того, що змінюється світ. Для чого змінюватися? Щоб бути першим, щоб тримати лідерські позиції, щоб залучати все більше і більше клієнтів і таким чином розвиватися і бути необхідним суспільству.